Кривава різанина у церкві. Напад стався в Каліфорнії. Там двоє людей загинули на місці. Чимало з пораненнями, каретами швидкої допомоги розвезли по шпиталях. Невідомий чоловік, озброєний ножем, серед ночі просто вдерся в приміщення баптистської церкви в місті Сан-Хосе. Парафіян у приміщенні тої миті не було, натомість там було багато безхатьків, яких пустили всередину на ніч погрітися. Двоє людей загинули одразу, ще кількох із численними пораненнями шпиталізували. Серед них, за даними медиків, є потерпілі у вкрай тяжкому стані. Місцеві ЗМІ повідомили про те, що нібито поліція затримала 22-річного підозрюваного в нападі. Втім, правоохоронці цю інформацію поки що не підтвердили.